Відповідно до указу президента України 122/2016 від 29 березня стартує призивна кампанія, починаючи з сьогоднішнього дня, яка закінчиться 30 червня. Відповідно до розпорядження уряду 311-Р від 20 квітня визначена загальна чисельність юнаків, яких маємо призвати до лав Збройних сил і інших військових формувань, загальною чисельністю 16 615 осіб, 8 015 з яких поповнять лави Збройних сил України. Відповідно до рішення РНБО, затвердженого указом президента 744 від 24 вересня 2014 року, заборонено залучати військовослужбовців строкової військової служби до проведення антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях. Ми йдемо до стандартів НАТО, тобто передових країн, які входять в альянс НАТО. На сьогоднішній день у них також змішаний принцип комплектування. Поряд з професійною армією є певний відсоток, які призиваються, як і у нас, на строкову військову службу. Понад 1100 військовослужбовців строкової військової служби заключили контракт з Міністерством оборони. Ну, в першу чергу це сприяло суттєве грошове збільшення, інтенсивна бойова підготовка, переозброєння Збройних сил України на новітні зразки військової техніки.